На Волині вперше за останні 3 роки на кір захворів 16-річний підліток. Характеризується підвищенням температури тіла, характерним плямисто-папульозним висипанням. Волинський обласний будинок дитини відновив роботу. Тут облаштували укриття. Добрий день! Волинянин Андрій Максимов, який 5 років живе і працює у Польщі, модернізував та відправив на фронт для медиків ЗСУ 2-й евакуаційний автомобіль. На Волині зафіксували перший цього року випадок кору. 16-річному підлітку надають меддопомогу у лікарні. Він вакцинований, розповіла головна спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. Останні 3 роки поспіль в області випадків цієї хвороби не виявляли. Лікарка Наталія Кеда каже, кір – гостра вірусна інфекційна хвороба. Характеризується підвищенням температури тіла, характерним плямисто-папульозним висипанням, яке розповсюджується, має свою етапність, розповсюджується з обличчя і опускається до кінцівок. Заложеність носа, сиплість голосу, може бути світобоязнь, сльозотеча. Найгірші наслідки – це може бути того, що від ускладнень дитина може померти. Наслідки найважчі – це корєві пневмонії. Ліків від кору немає. Вберегтися допоможе вакцинація, яка проводиться в 1 та 6 років, каже медична сестра Зоя Павлюк. Нині у Луцькій дитячій поліклініці, що на проспекті Волі, зробили 8 щеплень проти кору, розповідає медичка. На залишку у нас 97 доз корової вакцини. Вона є комплексна, кір, паротит, краснуха. Ми беремо її невеликими дозами, для того, на раптом буде відключення світла, щоб не було пошкодження вакцини. У нас всі є вакцини, всі є прививочки, це доцільно. Станом на 27 березня на Волині у закладах охорони здоров'я було понад 6 тисяч доз вакцини проти кору, розказала Людмила Рожко. Вакцини є в кожному закладі, який підписав договір з НСЗУ і надає послугу з вакцинації на сьогодні. Це і комунальні заклади, і приватні заклади, і ФОПи. І ми ще очікуємо на поставку вакцини в найближчий тиждень. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк. Волинський обласний будинок дитини відновив роботу. Станом на сьогодні тут перебуває 6 дітей, 5 немовлят і 2-річний малюк, розповіла керівниця закладу Тетяна Віговська. Тут доглядають і виховують соціальних сиріт. У цих дітей є батьки. Малюків вилучили і фахівці служби у справах дітей за недогляд. Чимало з них мають проблеми зі здоров'ям, каже Тетяна Віговська. З її слів, до початку повномасштабної війни в Україні у будинку дитини виховували 30 дітей. Торік частину вихованців повернули у сім'ї. 19 малюків евакуювали до Польщі, бо у цьому закладі не було облаштоване укриття. Діти досі перебувають за кордоном, каже Тетяна Віговська. Діти за час перебування в Польщі набули статусу позбавлених батьківського піклування, бо це судовий процес, і вони готові до усиновлення, до передачі на сімейні форми виховання. І долею кожної такої дитини опікується служба у справах дітей. Ці діти по поверненні дуже швидко розійдуться по сімейних формах виховання. За словами Тетяни Віговської, на ремонт укриття використали 100 тисяч гривень. Із них 60 тисяч – це бюджетні гроші, 40 тисяч – гроші благодійників. Медсестра Наталія Горбачук розповіла про алгоритм дій, коли лунає повітряна тривога. Ми швиденько збираємо дітей, у нас весь одяг готовий і спускаємося в укриття. Укриття у нас тепло, зручно, дітки граються. І вода тут є, і душова кабінка, і туалет, і мікрохвильова піч, у нас все тут є. У нас є протяжна активна вентиляція, тепло було простіше зробити, розвели достатню кількість електричних розеток. Наші благодійники, це, до речі, польські товариші, подарували нам генератори. Після завершення війни, каже керівниця будинку дитини, кімнати, де зараз укриття, використовуватимуть як спортзал. Сьогодні у закладі отримали від благодійників машину-сушарку для одягу. Як розповіла Тетяна Віговська, на черзі в заклад 2 дітей. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк. На проспекті Соборності у Луцьку аварія за участі автомобіля Держслужби із надзвичайних ситуацій та легковика. Рятувальники, які не захотіли називати своїх імен, кажуть, їхали на виклик. Автомобіль нас не пропустив, виїхав нам на зустріч. І от сталося ДТП, все наразі. Всі живі, здорові.
все нормально. Водійка легковика коментувати ситуацію відмовилась. Зі слів патрульного поліцейського Віталія Чака, машина рятувальників їхала з проблисковими маячками та спецсигналом головною дорогою по проспекту Соборності. Форд виїжджав у цей момент із вулиці Чорновола. На водійку склали протокол за 124 статтею адмінкодексу. Передбачається за це штраф у розмірі 850 гривень. Подальшому кажу, дане рішення буде приймати суд. Відповідно, ми збираємо всі матеріали, докази по справі та будемо направляти до суду. Чи освідували водіїв? Водіїв не освідували, водії знаходяться без ознаків алкогольного сп'яніння, відповідно, поводяться адекватно, ніяких підозрілих немає в моменті. Травмовані відсутні. На Волині припинили діяльність мобільні пункти незламності, що торік у листопаді розгорнула служба надзвичайних ситуацій. Таке рішення ухвалили через відсутність попиту на них у волинян, розповів Суспільному речник ДСНС Волині Володимир Нестеров. Каже, йдеться про 9 наметів та 3 пункти на базі вантажних автомобілів. Решта поки працюватимуть. У випадку нагальної потреби чи інших критичних ситуацій будуть розгорнуті в найкоротший термін, це приблизно від години до двох часу. Зовсім робота пунктів незламності не припинена, вони діють і функціонують у нас на базі підрозділів служби 101 в області. На даний час їхня кількість складає 26 одиниць. Зі слів Володимира Нестерова, з початку роботи пунктів незламності за допомогою туди звернулося 13 700 людей. На функціонування витратили майже 32 тисячі літрів пального. За інформацією, оприлюдненою на сайті Волинської військової адміністрації, із 353 стаціонарних пунктів, розміщених в адмінбудівлях, продовжать працювати 80. Решта у режимі готові до відкриття. Солдат Сергій Дудік показує відзнаку Європейської армії США, яку отримав від її командувача у відставці генерал-лейтенанта Марка Хертлінга. Каже, американський генерал передав свій особистий жетон разом із листом. Він гордиться нашими солдатами, він пишається українською мужністю. Сергій Дудік – військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, родом із Нововолинська. Розповідає, 2014-го був мобілізований. У складі тоді ще 51-ї механізованої бригади виходив із оточення в Іловайську. З 2019 року служив за контрактом. 31 травня 2022 року, каже солдат, отримав важке поранення у боях біля Бахмута, внаслідок якого йому ампутували ліву руку. Мені не повністю руку відірвало, мені відірвало поверхність. І це була якраз атака. Я був на той час кулеметником, вже почував, що рука не так працює. Побратими надали першу допомогу, наклали на руку турнікет, розповідає Сергій. Та атака росіян тривала довго. Можливості вчасно евакуюватися із зони бойових дій не було. 4 часа, не менше. Пекло капітальне було. Хірург мені об'яснив, що рука була дуже довго під турнікетом. Я тебе відправляю на ампутацію. Після ампутації та реабілітації у Дніпрі, Вінниці, Немирові, Львові волонтери запропонували протезування у США, говорить Сергій. У січні 2023 року бійцю виготовили протез у Вашингтоні, округ Колумбія. У Сергія сучасний протез, однак його випадок протезування складний через дуже високу ампутацію, пояснює ерготерапевтка Волинського обласного госпіталю ветеранів війни Марина Тарасюк, де боєць продовжує реабілітацію. З нею Сергій відпрацьовує дрібну моторику та координацію рухів. Так, утримуємо, молодчина. Розвертаємо. Марина Тарасюк готувала Сергія до протезування. Ерготерапевтка говорить, весь процес складний і тривалий. Лише навчатися керувати протезом пацієнт може до півроку. Успіх залежить від наполегливості. Сергій Дудік каже, попри втрату руки, замислюється про продовження військової служби. Також говорить, усім військовим, які брали участь у бойових діях, потрібна увага, підтримка та обов'язково психологічна реабілітація. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. Ковальчанці Ірині Максимук трохи за 40. 2 місяці тому жінка похоронила сина військовослужбовця. Максим. Герой для нас. Так. Приїду, і син буде.
Торік, 24 лютого, розповідає мама, її син, який мав проблеми з хребтом і був комісованим, вирішив йти до війська. Він мене посадив на диван і сказав, плач, що хочеш робити, я все одно піду. Його на сторінці написано, я знав, що я буду не стояти в черзі до Польщі, а візьму автомат в руки. Спочатку був військовий вишкіл, потім, говорить мама, бойові дії на Бахмутському напрямку. Максим, який захоплювався фотографією 7 класу, продовжував знімати життя і на передовій. Мав позивний фотограф. Це для нього було життя. Він завжди говорив, я буду самим відомим фотографом України. В Ковальській галереї мистецтв відкрили виставку знімків Максима Борди «Небесний фотограф». Тут і справді дуже людно, каже подруга дитинства Анастасія. Про таку імпрезу, говорить, Максим мріяв завжди. На це фото. Це біль для всієї країни, я б сказала. Але все одно він якось зміг передати це з теплом і любов'ю, так як він це бачив. У залі 140 світлин, а упродовж служби надсилав їх тисячі, говорить дівчина Максима Марія. Дівчина упорядкувала знімки, організувала виставку. У очах біль, на светрі, каже його улюблене фото. Хлопець воював у складі 3-ї окремої штурмової бригади у взводі вогневої підтримки. Керував безпілотником, каже Марія. Попри складні умови, умів знаходити часи для фотографії. Знімки війни, говорить дівчина, робив на телефон Android. Це фото. Пам'ятаю, як він надіслав мені і написав одне слово «дивись». А я у відповідь написала «яке небо». І ми так її назвали, цю фотороботу «дивись, яке небо». Готували виставку упродовж 2 місяці. Вибирали світлини, оформлювали, називали кожну з фотографій, розповідає Марія. Перша частина – побратими, з якими проходив військові навчання. Далі – портрети бійців і відносний відпочинок. Третя стіна – Бахмут. Кадри темнішають, людей практично немає, а руйнації і смерті багато, говорить дівчина. Завершує виставку світлина з назвою «Життя». У світлинах дуже багато всього – і сили, і болю, і так, до мурашок. Виставка у галереї мистецтв, на якій, окрім знімків, можна побачити книги і особисті речі, Максима діятиме до 24 квітня, розповіла організаторка Марія Лукашук. На відкриття, каже, прийшли родичі, друзі дитинства і знайомі Максима. Одногрупники з Острозької академії, де він свого часу здобував фах журналіста. Вшанували пам'ять бійця на міському кладовищі у Ковалі. Лариса Літвицька, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк. Українець Андрій Максимов, який 5 років живе і працює у Польщі, разом з іншими заробітчанами переробив бус на евакуаційну машину для військових. Працюємо з сім'ями, і діти, і дорослі. Це вже друга така машина, яку Андрій з друзями модернізував і відправив на фронт для медиків ЗСУ. Першу, передану торік у грудні, каже, знищила ворожа артилерія. Цей Volkswagen переробляли кілька тижнів. Одна з лікарень в Польщі допомогла медичним обладнанням, це доска, замонтував я на 2 поранених, щоб можна було перевозити. У нас в Україні війна, і ми мусимо допомагати, мусимо працювати на війну. Волонтери з Рожища доправили машину до України. Вадим Зінгель говорить, авто обладнане додатковим освітленням, світловими маячками, а також камерами переднього і заднього вигляду. Можна їздити і вночі без світла, тому що там вони часто їздять без світла, світломаскування. Є лебедка, яка допомагає дуже часто, чи витягувати себе, чи витягувати інші транспортні засоби, там допомогти і так далі. Бо буває, що хлопці злітають в кювет при обстрілах і так далі. Ну, машина крепка. Ці машини були в Німеччині, як штатні машини армії. Крім цього, розповідає волонтерка Віра Шварцкоп, авто має перетворювач напруги на 220 вольт, дефібрилятор та прилад для штучної вентиляції легень. Купити частину обладнання в евакуаційну машину допомогли поляки. Одні скидаються грошима, другі просто приїжджають, допомагають ремонтувати машину, треті просто каву готувати. Вони машини насправді роблять тільки в вихідні дні або після роботи. Кожного разу в машинах їде якась гуманітарна допомога. Цю допомогу надають поляки. Цього разу польські лікарі, каже керівник самооборони Рожища Олександр Долюк, заповнили її медичними необхідними для порятунку життів речами, бандажами, пластирами при кровотечах, засобами при опіках. Намагаються і передати ті корисні речі, які потрібні нашим хлопцям на передовій. Нині, говорить волонтер, готують до відправки ще одне авто, аби передати 2 машини на передову бійцям Волинської 14-ї окремої механізованої бригади. Повезуть і медикаменти, і листи з побажаннями перемоги від польських та українських дітей.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.